Це вибори Світлана Драган, мешканка геріатричного будинку. Голосувала у кабіні дільниці, що пристосована для людей, які пересуваються на інвалідних візках. Таких мешканців геріатричного будинку близько 20. Я дуже довго вагалася, дуже довго шукала, читала інформацію в інтернеті, аналізувала багато, і вибір зробити було важко. 83 мешканці геріатричного будинку, яким через стан здоров'я важко дійти до дільниці, голосують у своїх кімнатах. Ми маємо список, маємо бюлетні, маємо скриньку. І ми до них приходимо. Вони нам підписуються і самі голосують. Одна із тих, хто голосував у кімнаті, 93-річна Віра Кашуба. Бачите, пишіть своє прізвище. Добре. І зараз ще бюлетень. Я прямо з самого початку. Я думала, що такі за нього будуть голосувати. На 11-ту годину працювали четверо спостерігачів, по двоє від двох кандидатів у президенти. Двоє з них стежили за процесом біля кабінок для голосування, і ще двоє ходили до людей, які голосували у своїх кімнатах. Ніяких порушень немає, люди все адекватно реагують, писуються. Ті, хто не бачить, їм підказують, що де, бо в багатьох ці люди вже похилого віку, в них зір дуже поганий. Вони просто говорять фамілію і при свідках ставлять галочки. Ніяких порушень немає, все роблять за порядком, все добре. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.